Комітет опору диктатурі сьогодні зібрався у повному складі, аби виразити своє обурення проти засудження Юлії Тимошенко. Вчора члени комітету були біля Печерського суду у Києві. Кажуть, те, що там відбувалося, нагадує повне беззаконня. Хочу сказати про нашу міліцію, так звану, яку я вчора бачила на власні очі. Здорові молоді хлопці, відкормлені, в шикарній формі, в хороших новеньких бронежилетах. Вони нас не захищають, вони нас б'ють. Вони воюють з власним народом. Нарікають у комітеті і надії президента. Мовляв, засудження екс-прем'єрки до 7 років позбавлення волі – це його помста. Коли засуджений лідер опозиції, найбільш впливовий лідер – це Юлія Володимирівна Тимошенко, це говорить про те, що з 11.10, тобто вчорашнього дня, у нас в державі вже є тоталітарна держава. Не розуміє Україну і Європа, кажуть у комітеті. Членство з Європейським Союзом тепер під питанням. Вчорашня реакція Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки і Росії була майже одностайна. Ну, за деякими нюансами, таким чином, Україна не просто ризикує, а вона вже опиняється в міжнародній ізоляції. Засудження Тимошенко – це лише вершина айсберга, розповідає голова обласної організації ОНП Світлана Ніколіна. У державі є чимало проблем, які ніхто не вирішує. Підвищення вартості на енергоносії, які вчора провели практично всі виконкоми України, яке, по суті, поставить до кінця року на коліна бюджетну сферу, в якої просто не закладені ці кошти, яка не буде мати чим платити. Це школи, садочки, лікарні. Для людей та сама ситуація. 20 гривень до пенсії, як насмішка над пенсіонерами, і кількадесяткове зростання, знову ж таки, цін на теж опалення. Висновок у комітеті один – боротися з правлячою владою. Хочуть скликати позачергову сесію міської ради, а також просити людей вийти на акції протесту. Але зробити це буде непросто. Більшість опитаних рівнян стати учасниками другого Майдану не збираються. Мабуть, піду. Ні, не піду. Чому? Ну, мені не до цього. Ні, на підтримку не піду. Анна Яцюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.